считаю. Я вас разумею. Правда, понимаю вас. Я вас хорошо понимаю. Молдавия. Так как вы думаете? Окей, спасибо. Я зрозуміла, якщо ви процитували мене невірно. А ви щойно щось сказали, якусь таку абсолютно дивну цитату про якісь вбивства жахливі, так? І це була не моя цитата. Тому я думаю, що ви мене не розумієте. Нет, я вас хорошо сейчас понимаю, извините, если... Тоді скажіть, будь ласка, на президента чи міністра оборони якої країни? України. України. Готовы ли ви стати президентом України, если понадобится? Я готова працювати за свою країну, за свого народу, на будь-якому фронту. На політичних, на міжнародних, на внутрішніх, на громадських засадах будь-якому. Заради свого народу я готова на це. Дякую вам. А знаете, что сейчас 2 года вот, с момента гибели наших коллег с телеканала «Россия»? Вам их немного жалко? Мне жалко каждого будильника по морю. Если вам целого не будет, я не знаю, что вам. Не может быть, нормально. Мне не жалко, что вам морально будет. Особенно, когда морально видит. Справа. Вы бачили, да? А Молдавана, що ви можете передати молдаванам? Великий привіт. У вас дуже хочу коли-небудь приїхати до вас в гості. Дякую вам за підтримку. А як ви це об'ясняєте, що сказав Путін, що коли він відповів на питання, вернеться ли Крим на Україну? А, я зрозуміла. Ну, ви зрозуміли. Ну, ви дай знаєте, Бог вашому телятину здесь... кушать нашого ворога. Я вам скажу, ви знаєте, чудо можливе тоді, коли робиш його своїми руками. Ми зробимо це чудо. Спасибо. Дякую вам. Ви раді, що ви тут в Страсбурзі? Я рада, що я свободна. Я рада, що я вільна. А в Страсбурзі чи будь-де. Я ще поки що дуже занепокоєна тим, що не вся Україна моя в мирі, не весь мій народ вільний. Але я буду боротися за нашу, і вашу, і людську свободу завжди. Хай заб'єджі свободна Україна. Дякую. Дом Гілецький. Так. Кума причаці в Венері, домі Савченко, айча, в Німечіклу. Este o chestiune foarte salutabilă, deoarece aici, în APCE, s-au făcut demersuri pentru eliberarea ei și, evident, ne bucură faptul că ea a revenit în cadrul Asambleei. Sperăm că prin participarea ei, Asambleea va fi înviorată, așa că îi spunem un bun venit și în grupul PPE din care ea face parte. Vă mulțumesc mult!